11 трудових спорів зареєстрували в Хмельницькому обласному відділенні Національної служби посередництва і примирення, розповідає його начальниця Тетяна Бабич, стосовно ситуації в Старокостянтинівській районній лікарні. Це кожен структурний підрозділ цієї лікарні вступив у конфліктну ситуацію. За її словами, трудові спори почали надходити після порушення колишньої виконуючої обов'язки директора лікарні Олени Фурсової процедури висунення кандидатів у комісію, яка обиратиме директора закладу. Працівниця лікарні Уляна Ниник розповіла, кандидатів висунули на колективних зборах, де були присутні 68 працівників лікарні, які самі збори тодішнє ВО директора назвала нелегітимними. І на інших зборах, де було 18 членів колективу, висунули своїх кандидатів. Оскільки рішення було комісії, мабуть, що не вигідне ні голові райради, ні пані ВО Фурсовій, воно взагалі не було прийнято до уваги. Олена Фурсова телефоном пояснила, з районної ради отримала вказівку терміново провести жеребкування. Тому всім 28 структурним підрозділам НКП «Центральна районна лікарня» надіслала листи та запросила на збори. З'явилися представники 18 підрозділів. На сутки, бо було субота, неділя, вихідний. Це була п'ятниця, коли видали розпорядження, а в понеділок потрібно було до 5-ї години подати протокол зборів трудового колективу. І в мене іншого варіанту не було, як провести отаку прозору процедуру. І я в ній до сьогоднішнього дня переконана. Розумієте? Тому що вони хотіли відповідних лікарів, вони хотіли ті, хто будуть, як ти казала, зрозуміли, виконувати чиюсь волю. Є порушення вимог чинного законодавства, зокрема порядок, який передбачений постановою Кабінету міністрів щодо виділення і представників від найманих працівників у комісію, яка буде обирати майбутнього керівника. І саме через ці порушення трудового законодавства і виник конфлікт. Нагадаю, 31 грудня 2019 року десь півсотні працівників лікарні вийшли на попереджувальний півгодинний мітинг під стіни закладу. Вимагали скасувати рішення райради про призначення Олени Фурсової, ВО директора закладу та проведення чесного і прозорого конкурсу на заміщення посади керівника. 29 січня 2020 року до сотні працівників лікарні перекривають рух транспорту на автодорозі Н-03 на в'їзді в Старокостянтинів. Вимоги ті ж. 3 лютого 2020 року на сесії районної ради депутати своїм рішенням звільняють з посади ВО директора Олену Фурсову та призначають до завершення конкурсу лікаря Дмитра Саліпу. Причина цього конфлікту – це небажання діалогу. Якби голова районної ради з самого початку прийшов в колектив, пояснив свою ситуацію, дослухався до думки колективу, я думаю, щоб цього конфлікту б не було. Від 31 грудня минулого року і до сьогодні поспілкуватися з головою районної ради Михайлом Яснюком, кореспондентом Суспільного, не вдавалося. Він був на лікарняному, сьогодні в приймальні сказали, голова в відпустці. Заступники голови ради також відмовляються коментувати ситуацію. В Хмельницькому відділі посередництва і примирення запевнили, намагатимуться розв'язати конфлікт. Конфлікт не вичерпаний, і працювати над цим конфліктом нам ще прийдеться багато часу. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.